Миколаєві відкрили головну ялинку. Таким чином розпочавши низку святкових новорічних заходів. Вперше цього року для містян встановили аж два святкових дерева – в ретро-стилі на Каштанному сквері і сучасну ялинку на Соборній площі. Почесну місію довірили Святому Миколаю, який і запалив святкову ілюмінацію. Стартували святкові заходи в дитячому містечку Казка. Тут для малечі влаштували розважальну програму з танцями, конкурсами і подарунками. На захід до дітей завітав Святий Миколай. Головний винуватець свята привітав малечу, вирушив із Казки до Каштанового скверу. Його супроводжували помічники, духовий оркестр, дідів Морозів. А от каретою, в якій мав їхати святий, Миколай поступився малечі. А сам приєднався до пішої ходи разом з містянами. У Каштановому сквері зібралося більше як 500 миколаївців. На відкриття ретро-ялинки очікували й жителі області, які спеціально приїхали на свято. Я цьому році добре себе вела, слухалася батьків і я добре навчаюся. Мені Миколайчик подарив велику торбу цукерок і таку веснічку. Я, звісно, дивлюся кожен рік, тому що я дуже люблю Миколаїв, і мені дуже подобається ця ялинка. Я недавно в новостях прочитала, що це наша миколаївська ялинка набагато красивіше і круче, ніж в Києві. І я, звісно, сюди прихожу кожен рік. Назву «ретро-ялинка» святкове дерево отримало від городян, адже на цьому місці його встановлювали багато років поспіль. Миколаївці, котрі зустріли тут не один Новий рік, знають на дереві кожну іграшку і ліхтарик. Дехто сьогодні прийшов на відкриття зі своїми ялинковими прикрасами, також в стилі ретро. Це часи, будильник, ретро-ігрушка. Із пінопласту, із лака, із бумаги, з усі матеріали. Трошки що не символізує? Те, що у нас час в Миколаєві тече швидко, все розвивається. Попри теплий прийом, Святий Миколай не затримувався біля ретро-ялинки надовго. Запаливши святкові вогні, поспішив на Соборну площу. Там на городян чекало відкриття новорічної площі розваг, атракціони, різдвяний ярмарок і ще одне святкове дерево. Один, два, три! Миколаївська ялинка! Світи, сіяй, гори! Ялинку придбали в цьому році коштом міського бюджету. 22-метрове штучне дерево обійшлося місту у 2 мільйони 800 тисяч гривень. Навколо вартості ялинки точилося багато розмов серед городян. Однак сьогодні миколаївці налаштовані доброзичливо. І ідею святкувати з двома міськими ялинками підтримують. Дуже цікава ідея. Якби, хто хоче празднувати ту частину, хто хоче, приходить сюди на головну ялинку. Нам подобалося. Красивая. Великолепно. Лучше, чем живая. Да, очень красивая. Новорічна ялинка на Соборній площі простоїть до Водохреща. Також до 19 січня працюватиме різдвяний ярмарок і атракціони. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.